242 дні героїчної оборони, попри шалені обстріли з російських градів та танків. 18-21 січня – це останні дні запеклої боротьби українських воїнів за Донецький аеропорт. Вони вистояли, не витримав бетон. Бойовики ущент розбомбили литовища, а за стійкість наших захисників сам ворог назвав кіборгами. У ці дні українці вшановують пам'ять полеглих героїв. Тему продовжить Олена Стецюк. Родини загиблих воїнів, побратими та просто небайдужі прямують до Михайлівського Золотоверхого вшанувати пам'ять нескорених кіборгів. Це цвіт нації нашої, це сила, це воля, це все те, що найкраще, що в нас є, в них проявилось. Тобто вони показали, на що здатна Україна. Для мене це страшна трагедія. Війна, і гинуть хлопці. І нема. А за кого ж дівчата заміж будуть виходити, від кого будуть народжувати дітей? Зі свічками у руках і молитвами на вустах згадують полеглих добровольців. Усіх захисників України, що в Донецькому аеропорті загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Анатолій Свирид – один з тих, хто на власні очі бачив пекло останніх днів оборони ДАПу. Розповідає, у ніч на 19 січня 2015 року вчергове повернувся туди, до своїх хлопців. Газова атака від бойовиків, підрив нового терміналу литовища і майже добовий штурм. Лише у ті останні дні загинуло 58 захисників. Анатолій Свирид обміняв себе на важко поранених. Місяць провів у полоні. Кожен командир має покласти життя за свого бійця. І коли твій боєць тяжко поранений, треба до кінця, до останнього подиху намагатися врятувати його. Син Ніни Брановицької Ігор після підриву терміналу залишився з пораненими побратимами і потрапив у полон, заявивши, що він кулеметник підрозділу зберіг життя іншим, а сам загинув від кулі бойовика Мотороли. Зірку героя посмертно отримувала вже його мати. Вона зізнається, біль і досі не проходить. Їм не треба було ніяких призивів, вони знали, що це їхня країна. І що їм тут жити їхнім дітям. І вони її захищали. Вони дали шанс для розвитку країни, а нам його не прогавити. Підтримати родини загиблих кіборгів прийшли й матері інших полеглих воїнів. Кажуть, хотілося б, аби про їхніх синів не забували. Бо наші діти віддали ж своє молоде життя за нас, за нашу країну і за всіх, хто ходить кругом. Ми на цьому світі лишилися захищати права наших дітей. Тут, на цьому світі, там вони всі вже у Бога. Вони моляться за нас, а наша справа тут – молитись за них і їхні діла продовжувати. Стратегічним військовим об'єктом Донецький аеропорт став ще у травні 2014 року, але запеклі бої за ДАП припали на січень 2015-го. Українські добровольці утримували литовище до останнього. 13 січня упала диспетчерська вежа, яка стала символом оборони. 20 січня новий термінал був підірваний і вщент зруйнований. Бетон не витримав, поховавши під завалами патріотів. Історія Донецького аеропорту – це 242 дні незламного героїзму та близько 200 загиблих. Стіна пам'яті біля Михайлівського собору, січень 2015-го. Чи не кожен полеглий воїн загинув під час оборони Донецького аеропорту або під час прориву для евакуації поранених? Сумнівається, що до останнього Донецьке литовище було стратегічним об'єктом для оборони волонтер Юрій Касьянов. Та попри все переконаний, кіборги стали символом непереможного духу. Потім, звісно, само удержание вот этого нового здания аэропорта уже не имело никакого смысла, потому что это стало, знаете, как местом для проверки себя на мужество. Безусловно, это в первую очередь символ мужества наших бойцов. Этого ніхто не відніме, це останеться навсегда. Назавжди в новітній історії України для майбутніх поколінь, як символ непереможної України. Душу діло ми положимо за нашу свободу. Олена Стецюк, Ислам Пінка, Заман, АТР.